Я не помню, що вони мені сказали. Вони нічого не говорили і тупо сняли. Чого він цю путівку забирав, три года, а вони мене сняли. Не там ще люди так. Що? Що ти сказав? Що ти сказав? Нічого не треба говорити. Що минута, у мене зняли? Де, що сказав? Кажи. Вас зняли, представники. Мене зняли, самолюта, що казати, б***ь. Напишіть мені на бумажку ваші імена, ви ж такі, б***ь, крепкі стоїш, б***ь. Я прийду. На роботу, тому що ми... Я з Василькова, б***ь, прийду, б***ь, розірву, б***ь. Я понял, чую, розірву, б***ь. Шановний громадян, розірву, б***ь. Якщо ви не будете виконувати законних вимог... Я б***ь, в аеропорту, б***ь, лізі, тільки, б***ь. Ці паршальки держуть, давай. Пишіть, що мене зняли, і самолюк. Вас зняла авіакомпанія. Авіакомпанія вас зняла з рейсу. Вам потрібно покинути межі пункту. Не хочу, не хочу, ви звариться. Ви звариться. Вас буде затримано за злісну непокору працівника. Я все на місці, що ти хочеш? Я на місці. Вас буде затримано. Я все на місці, сиджу перед тобою. Звернутися в авіакомпанію. Захочу, будьте за всі. Ви погрожуєте покидати межі пункту? Ні, не буду. На вас буде складений протокол. Пиши. Це лежить.